ก็ได้หรอYazıymış. 그래, 네. Що ти пес? Тікач. Ти. Є, так. І звідси візьму трошечки. Нос.
Ага, класичний червоний. Так цікаво. Тут зав'язочки. Тут таке. Це ваше? Так, це моє. Гарно. Що? Ось це сюди. Така дівоча. Ну, 3000. Ага, а це ручна? Це ручна, так. Бо тут немає паперу. Та це не зенка, ще навіть це не хрестик. Так і тут хрестик. Дуже гарно. Так іде. Ага, а ці йдуть окремо. Треба нам якось зробити якусь святкову вечерю, втягти вишиванку. Так, чудово. Я теж таки хочу. Це вона в Косові купила? Теж в магазині туди. Далі. Це. Ви любите полосочки, так? Так, я люблю всі. А я, мені здається, в Фейсбуці бачила. Так, так? так. Так, Значить, так сяду. так, гарно.
Ти збавиш. А само би ще курячі до того ціні. Ну, один такий. Може бути. Було б добре нам до 7. А що там має бути? Що ж після цього? Ні. Ань, що ти зробиш? Ань, Дошки поставити на місце, так? А я можу в городі бур'яни повиривати. Шия в тебе така, що вже на шийник. А є у вас ще така одна мисочка? М. Це Іванка знайшла парфюм, який дуже схожий і коштує 680 або там 1000.
Я зараз ложечки візьму, бо це зручніше.
то можна десь в Косові подивитися. Ну, щоб вживу. З Полтавської області. Це є центр кераміки Косів. Угу.